Давайте поговоримо про дуже часту патологію, яка стосується не тільки ендокринологів, а й всіх лікарів будь-якої спеціальності, бо така прищепоподібна залоза, яка є збільшеною або зміненою, вона може вплинути на стан здоров'я всього організму і пацієнта, і це може призводити до багатьох наслідків. І тому давайте поговоримо, бо цю патологію гіперпаратиреоз, тобто надлишок гормонів прищепоподібної залози, вона є не тільки частою, але лікарі її не бачать, бо вони не перевіряють рівень парадгормону в крові. А це дуже і дуже погано. Прищепоподібна залоза – це головний регулятор кальцієвого обміну. Це не мається на увазі тільки кістки, а це мається на увазі будь-який іон кальцію, який є в організмі. А ви знаєте, що вони діють і при передачі нервових імпульсів, і кальцієві канали є в клітинах, і на все це впливає рівень парадгормону. Коли він зашкалює, цей кальцієвий обмін дуже сильно порушується, і це впливає на всі тканини і клітини. Але прищепоподібні залози дуже залежать від кількості вітаміну D, і тому, коли є нестача вітаміну D, саме нестача, не надлишок, нестача, а це призводить до будь-якої патології прищепоподібних залоз. І вітамін D не є насправді вітаміном, це самий активний гормон в організмі. Так, вітамін D – це гормон, бо всі гормони вони діють через рецептори. У вітаміну D є два типи рецептору, так звані ВДР-ядерні рецептори і є мембранні МАРС-рецептори. І за рахунок цього прищепоподібні залози і вітамін D, вони стосуються класичних і некласичних впливів на різні тканини в організмі. Але в старих книжках ви побачите, що написано нирки, скелетна система та кишківник, кишечник є тими зонами, на які впливає парадгормон. Насправді, подивіться на цей англомовний свіжий слайд. В ньому ви бачите, що всі системи страждають, якщо є надлишок парадгормону. Будь-який маленький надлишок, великий надлишок, все це дуже сильно впливає на стан здоров'я наших пацієнтів. Це і нервова система, серцево-судинна, дихальна, ниркова, депресії, зубна система, шкіра, кістково-м'язова система, все це страждає. Але оскільки перед нами дуже велика кількість кардіологів сьогодні, терапевтів, скажу, що серцеві аритмії дуже часто стимулюються або неправильним викидом гормонів щитовидної залози, але надлишком може бути парадгормону. І от ми проводимо вже багато років дослідження, і ми знайшли ту межу, за якою парадгормон стає аритмогенним. Тобто, коли ви бачите рівень парадгормону 80 або більше, і у пацієнта є аритмія, то, скоріше за все, саме парадгормон викликав цю аритмію. Ще те, що стосується патології прищепоподібних залоз, є декілька видів. Наприклад, порушення функції прищепоподібних залоз – це гіпопаратиреоз, коли мало викидається парадгормону з різних причин. Може бути операція, опромінення, може бути аутоімунне пошкодження, але це буває дуже рідко. Такі пацієнти є, але їх дуже мало, і це дуже гарно, бо гіпопаратиреоз дуже погано лікується. Але більшість пацієнтів має саме гіперпаратиреоз. І більшість цих пацієнтів, 90%, це саме вторинний гіперпаратиреоз. Первинний гіперпаратиреоз, коли треба вже оперувати пацієнтів, це питання дуже полюбляють хірурги. Але в нас, як терапевтів, педіатрів, є деякий час на те, щоб зробити так, щоб вторинний гіперпаратиреоз не перетворився на первинний.
І ми побачимо зараз, бачите, таблицю, так званий європейський консенсус захворювань прищитоподібних залоз, так званий парад 21, і є причини вторинного гіперпаратиреозу, і на першому місці стоїть саме дефіцит вітаміну D, а далі багато інших причин. 90% причин гіперпаратиреозів пов'язані з дефіцитом вітаміну D. І в цих рекомендаціях написано: прагніть до концентрації вітаміну D25-гідроксі понад 30 нанограм, понад 75 наномоль. Коли ви оцінюєте дані лабораторії, ви повинні розуміти, це не мета мати 30-75, як дуже багато пацієнтів вважають. Менш там 75. Тобто добре. Ні, це мінімум, але цей мінімум не захищає пацієнта в повній мірі. І ми бачимо зовсім інше відношення до цих цифр. Зараз ми скажемо про це. І коли не вистачає вітаміну D, може дуже швидко, протягом декількох років, збільшитись прищитоподібні залози, змінитись, навіть перетворитись на вузол прищитоподібних залоз, або почати викидати багато велику кількість парад гормону. А великий парад гормон він стимулює вихід кальцію з кісток, бо парад гормон ще посилює виведення кальцію із організму. І це призводить до остеопенії, остеопорозу. І тому на цей час правильно лікувати остеопенію, остеопороз, гіперпаратиреоз саме вітаміном D. Споживання кальцію низьке також може призводити до збільшення рівнів парадгормону. Дуже полюбляють нефрологи багато таких презентацій, статей. Ниркова недостатність викликає або зниження швидкості клубочкової фільтрації, хронічна хвороба нирок призводить до вторинного гіперпаратиреозу. Але це також дуже рідка форма гіперпаратиреозів. Такі пацієнти є, вони дуже тяжкі, але все ж таки це невелика кількість таких пацієнтів, і слава Богу. А інший це розлади шлунково-кишкового тракту, багато інших причин. І спрямуйте свою увагу на низ цієї таблиці. Препарати, будь-які діуретики, хоча пишуть, що нітіазідні діуретики можуть підвищувати рівень парадгормону, тобто робити гіперпаратиреоз, який дуже швидко може призвести пацієнта до хірургічного лікування протягом декількох найближчих років. Але скажу, будь-який діуретик, він виводить всі мікроелементи, вони виводять всі макроелементи, в тому числі кальцій, і це призводить і до гіпотиреозу, до остеопорозу, остеопенії, зниження рівнів вітамінів, мікроелементів, і виникнення вторинного гіперпаратиреозу. Або це може бути вживання бісфосфонатів. Тобто остеопороз можуть лікувати бісфосфонатами, а це може призвести до збільшення парадгормону, і це призведе знов-таки до погіршення, а не покращення лікування остеопорозу. Інгібітори натрій-глюкозних котрансортерів, які зараз рекомендуються пацієнтам з цукровим діабетом і без цукрового діабету, вони також стимулюють виведення всіх вітамінів, мікроелементів, як і діуретики, бо вони і є сучасними діуретиками з дивним ефектом виведення глюкози. І також застосування інгібіторів протонної помпи спрямовує до виникнення гіперпаратиреозу, який дуже має велику кількість наслідків. Ви думаєте, що гіперпаратиреоз – це якась там дуже рідкісна патологія? Ми провели свої дослідження, понад 2000 пацієнтів. А що ми виявили? Як опромінені, так не опромінені. Якщо загальна популяція українців, то частота гіперпаратиреозів щороку зростає і на даний час становить приблизно 14% від дорослого населення. Це велика кількість, вона порівнює кількості пацієнтів з гіпотиреозом і гіпертиреозом.
Тобто, скільки патологій щитовидної залози, стільки же і порушень функції при щитоподібних залоз. Те саме стосується гіперплазії при щитоподібних залозах. Що таке гіперплазія? Це збільшення розмірів клітин при щитоподібних залозах. І на даний час чверть населення України, загальна популяція неопромінених, має саме гіперплазію, яка в найближчі роки майже у 50% пацієнтів перетвориться на гіперпаратиреоз, який буде мати тяжкі наслідки. І треба вірно оцінити, що є гіперпаратиреозом. За більшості наукових досліджень і рекомендацій статей, правильний рівень парадгормону повинен бути у межах від 10 до 65 нанамоль або будь-яких одиниць інших, бо це перераховується один до одного. І це може призвести до тієї ситуації збільшення нелікований, неправильно лікований гіперпаратиреоз призводить до того, що через деякий час збільшується в крові рівень кальцію і знижується рівень фосфору. І якщо до гіперпаратиреозу приєднається збільшення кальцію і зниження фосфору, ми такого пацієнта вже відправляємо до хірурга на хірургічне лікування. Тому до цього треба не допустити. А це буде можливим тільки за такою умовою. Для правильної роботи організму всім пацієнтам будь-якого віку, будь-якої статі, які мають захворювання або ні, оптимальне забезпечення вітаміном D не по мінімуму 75 нанамоль, а 100-150 нанамоль. Або не мінімум 30 нанограм, як пишуть лабораторії, а 40-60 нанограм. І тільки це може профілактично або з лікувальною метою забезпечити достатньо правильну функцію при щитоподібний залоз і правильну роботу організму. Завжди лікарі і пацієнти, вони думають, що вітаміном D можна щось там порушити, але скажу так, що передозування вітаміну D – це 250 нанамоль або більше, або 100 нанограм або більше. У пацієнтів, у яких вже є патологія при щитоподібних залозах або є гіперпаратиреоз будь-який, рівень вітаміну D повинен становити навіть більше того, що я сказав, від 120 до 160, а в деяких випадках до 200 нанамоль. І тільки в цьому діапазоні тривалому півроку, рік і понад того, а ми зможемо якось там придушити надлишок парадгормону. Якщо ви будете мати рівень у пацієнтів менше 100 нанамоль або менше 40 нанограм, буде прогресувати гіперпаратиреоз, і пацієнти потраплять до рук хірургів. І для усунення і дефіциту вітаміну D, для профілактики будь-яких порушень, нам треба вітамін D, наприклад, дуже якісний, той, що продається в Україні, польський Декап у дозуванні 2000 або 5000. І це саме такі дуже корисні дозування, бо для дорослих мінімальне дозування, тобто усіх осіб старше 12 років, дозування протягом всього року, навіть влітку, мінімальне вітаміну D повинно становити від 2000, а для стартової терапії 5000 дуже гарно для більшості пацієнтів протягом 3-6 місяців, а потім ми перевіряємо вітамін D і вирішуємо, як далі. А коли нам треба і більша доза, а це треба у пацієнтів з ожирінням або в тих, в яких не вистачає 5000 для щоденної підтримки достатньої кількістю вітаміну D, то ми можемо додавати до 5000, 2000, а ми можемо пити 5000, 2 пігулки на день, щоб створити 10000 на деякий час, або 2 пігулки
По 2000 це буде 4000, або 2000 через день 2 пігулочки, 1 пігулочка, і тоді у середньому у пацієнта буде 3000 щодня. Тому такі дозування або 5000 через день буде 2500. І тобто ми можемо підібрати будь-яке дозування вітаміна D декапом, і це буде правильно. Гіперплазія при щитоподібних залоз. А так стало, що в Україні і в усьому світі при щитоподібні залози досі є не такі не дуже популярною проблемою, бо не знають, що вона дуже часта, і не вміють більшість лікарів УЗД виявляти ці прищитоподібні залози. Хоча вони є, вони на них дивляться і не бачать їх. А ось праворуч ви бачите, прищитоподібна залоза, вона майже зливається з ехогенністю щитовидної залози. В нормі вони настільки зливаються, що там не можна побачити капсули, і лікарі вважають, що там немає прищитоподібних залоз. І це норма. Не бачити прищитоподібні залози – це норма, це добре. Але я кажу, коли я вже побачив прищитоподібну залозу, це вже погано для пацієнтів. А ліворуч ви бачите, це вже така темна прищитоподібна залоза, в якій формується вже вузол прищитоподібних залоз. І це ми будемо називати вже аденомою, яка формується або вже сформована. І це дуже часто швидко призводить до хірургічного лікування. От може картина виглядати і по-іншому, це вже такі вузли і навіть рак при щитоподібних залоз знизу праворуч, це нагадує дуже папілярну карциному. І ще одна проблема, яку майже і в світі, і в Україні майже ніхто не розглядає, це мультинодулярна гіперплазія прищитоподібних залоз. Це такий генетичний стан, при якому нижні прищитоподібні залози виявляються в дуже великій кількості. Ви знаєте, що в нормі є дві праворуч, дві ліворуч. В цих пацієнтів, які от ми тут схематично зобразили, вони мають їх кількість до 15 сумарно. І це може бути не тільки ніжні прищитоподібні залози, які є між щитовидною залозою та трахеєю, а і верхні прищитоподібні залози також можуть виявлятися, як можуть бути гіпоехогенні, так і мати нормальну ехогенність. Але головне, як вони працюють, і будуть вони прогресувати або ні, і їх кількість може зменшуватись завдяки правильній дозі вітаміну Д. І бачите, прогресія і патології прищитоподібної залози, вона йде від норми, коли вистачає вітаміну Д, потім дифузна гіперплазія. Потім ще ми не бачимо, але вже потрошки внутрішньо гіперплазованої прищитоподібної залози виявляються вже деякі ділянки утворення пухлини доброякісної, і є точка неповернення, коли там вже формується багато вузлів великих гіперплазованих або гіпертрофірованих, гіперплазірованих клітин, які вже формують стійкий вузол прищитоподібних залоз. Хірурги називають цей стан вже аденомою. І такі аденоми викидають багато парадгормону, і збільшується кальцій, знижується фосфор, і ми такого пацієнта відправляємо на хірургічне лікування. Тобто на етапі гіперплазії ми можемо не допустити перетворення на аденоми. І для цього ДКАП дуже гарно підходить. Дуже часто до мене звертаються як до ендокринолога пацієнти і вважають: дивіться, доктор, у мене щось з горлом, дискомфорт, там першиння, там от щось душить, давить. І оце в мене щитовидна залоза. Робимо УЗД щитовидної залози, все норма. Або незначні зміни, невелика щитовидна залоза, вона і в щитовидній залозі тих рецепторів майже немає. І тому це саме викликано, я завжди кажу, це у вас або нестача вітаміну D, або проблеми з прищитоподібними залозами. І дійсно, і нестача вітаміну D призводить і до депресії, і до проблем з ЦНС, з кістковою тканиною, багато інших проблем. Тому, коли ви маєте, і ваші пацієнти мають нормальний рівень
А вітаміну D це профілактує багато проблем. І ви бачите, що за старою уявою вітамін D це рахіт, насправді це і алергія, астма, аутизм, рак, серцево-судинні захворювання, якщо не вистачає вітаміну D. Це і перший, і другий тип діабету, екзема, псоріаз, треба лікувати вітаміном D. І зовнішньо, і внутрішньо. Прееклампсія, гестаційний діабет і багато інших порушень. А треба підтримувати, ви бачите, знизу англомовного слайду написано, що у нас 40-60 нанограм, що відповідає 100-150 наномоль. Про те, що я і починав лекцію. Ще дослідження, Американський національний інститут раку пише, що вітамін D знижує ризик раку. Наприклад, дуже для того, щоб у жінок не було раку молочної залози, вони повинні мати рівень вітаміну D довготривало роками понад 55 нанограм. Тому треба мати це на увагу. І всі інші раки, вони можуть також стимулюватися, якщо не вистачає вітаміну D. В Україні вітаміну D немає майже 95% мешканців. Є трошки старі рекомендації за дозуванням, особливо це стосується Америки, от вони завжди передові, але тут вони трошки відстали, але в Європі, ви бачите, мінімальна необхідна кількість, каже рекомендації вітаміну D, 25 гідроксі, понад 75 і понад 30 нанограм. Тобто оптимальне забезпечення, знов таки кажу, від 100 до 150 нанограм для хворих на патологію причетопедійних залоз більше 120-160, а іноді і 200 наномоль на літр. І вітамін D, він знижує ризик смерті, кардіоваскулярної смерті, кардіоваскулярних захворювань, і тому це треба брати до уваги. Як краще починати лікування? Завжди мені кажуть, що нам робити? Самий кращий варіант – піти в лабораторію, віддати свою кров на аналіз 25 гідроксівітамін D. Від циклу, від зірок, від нічого не залежить вранці наче. Разом з тиреотропним гормоном, глюкозою, парадгормоном, кальцієм іонізованим, це буде дуже якісно. Але здати вітамін D, подивитись на його рівень і вирішити стартувати з 5 тисяч, 6 тисяч або з 10 тисяч. 10 тисяч – це для пацієнтів з ожирінням 2-3 ступеню. І протягом 3-6 місяців зробити контроль лікування, вітамін D краще за все приймати щодня. Дослідження показують, що коли пацієнти там дають вітамін D, наприклад, раз на тиждень або раз на місяць сумарну дозу, він працює значно гірше. А ось той вітамін D, який дається щоденно, той самий декап, і влітку, і взимку, і весь рік без перерв, тоді ми можемо сподіватися, що десь вітамін D почне правильно працювати. Вітамін D 3 місяці тільки накопичується, і не треба казати, що давайте ми спробуємо 1-2-3 місяці поприймати, і все буде добре. Ні, він тільки почне потрошки працювати. А насправді вітамін D почне повністю правильно працювати через 3 роки аж. І тому швидких результатів в лікуванні вітаміном D у наших пацієнтів не буде. В когось можуть бути і за півроку. Але більшість пацієнтів буде потребувати довготривале щорічне лікування, декілька років, декілька десятиліть прийому вітаміну D без перерв. І підтримуюча доза може бути будь-яка, в залежності від результатів. І 2 тисячі у мене є пацієнтів, яким не вистачає 7 тисяч на кожен день в постійному режимі руками. Тому тут треба індивідуально підбирати, тобто індивідуальне дозування за рівнем ТТГ, за рівнем вітаміну D і контролем вітаміну D протягом 3, 6 і далі місяців.
І останнє питання, яке ми сьогодні розберемо, вітамін К2. Ви знаєте, що вітамін К2, форма МК7, це правильна довжина, і от саме така довжина, вона дає найбільш правильний фізіологічний ефект. А і вітамін К2 в Україні ми можемо купити під назвою К2 в дозуванні 45 мікрограм, а на добу краще за все давати пацієнтам 100 мікрограмів. Тобто 2 пігулочки, 3 пігулочки К2 на день – це забезпечить таке правильне дозування. Дуже часто пацієнти питають, а буде краще, якщо ми будемо приймати разом вітамін К2 і вітамін Д? Так, це дійсно дає значно кращий ефект, ніж кожний з них окремо, бо вони синергують один до одного. І тому комбінація буде вірна. Але вітамін Д і окремо працює, і вітамін К2 також правильно працює. Важливим є те, що коли не вистачає вітаміну Д або вітаміну К2, це впливає на синтез остеокальцину і на активацію остеокальцину. А це призводить до, якщо їх не вистачає, а знижує активацію остеокальцину, це приводить остеопороз і остеопенія. А також це пов'язано з цукровим діабетом, виникненням цукрового діабету при нестачі остеокальцину і надлишок інсуліну, що мається на увазі, це гіперінсулінізм при переддіабеті, при інсулінорезистентності. І особливо в нашій лабораторії активний остеокальцин не визначають, але неактивний можна в лабораторіях здати, і він підвищується. А неактивний остеокальцин, якщо має місце, гіперпаратиреоз, про який ми сьогодні казали. І попередження остеопорозу – це поєднання прийому вітаміна Д і К2. Я завжди останній час пацієнтам кажу, що ми будемо приймати і те, і те. І тільки це максимально призводить до якісного лікування остеопенії і остеопорозу. Але це треба буде робити місяцями і десятиліттями. І зменшення інсулінорезистентності також ми можемо зробити за рахунок того, що ми будемо комбінувати вітамін Д і К2. І результати клінічних досліджень, їх було декілька, які показують, що застосування вітаміна К2 значно знижає ризик гострого інфаркту міокарда, ревоскуляризації та смертності від усіх причин. І також лікують остеопороз і інші порушення. Тому К2 2-3 пігулки на день, добова доза 100-120 мікрограмів, це безпечно, корисно, навіть довготривало. Дякую за увагу, колеги. І ви бачите, що ми написали деякі статті, що таке нормокальцемічний нерінальний гіперпаратиреоз, дозування вітаміну Д, ультразвукове дослідження при щитовидних залозах. Все ви можете прочитати в журналі, Міжнародний ендокринологічний журнал, який видається в Україні. Вільний доступ. Заходьте, дивіться, або в наших книжках, які ми видавали. Стандарти надання медичної допомоги хворим на щитовидну патологію щитовидних та прищитоподібних залоз і вітамін гормон Д. Дякую за увагу.